Hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Your homework for today was on page 8, exercise 1, 2, 3. Let's check this homework. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні, яке було у вас ще з попереднього уроку. Право 1, 2, 3 на сторінці 8. Розповідні речення, які ми повинні були створити. Jack can speak Japanese. Jack може говорити японською. I can swim a kilometer. Я можу пропливти кілометр. Keiko can write a letter in English. Keiko може написати лист англійською. Jim can drive a car. Jim може водити машину. Pat's brother can fly a plane. Брат Пет може літати на літаку. And Gemma's baby can say mama and dada. Малюк Джеми може казати мама та тато. З попередніх речень робимо заперечні. Jack can't speak Japanese, I can't swim a kilometer, Keiko can't write a letter in English, Jim can't drive a car, Pat's brothers can't fly a plane, Gemma's baby can't say mama and dada. І також створюємо питальні речення. Can you speak German? Can Mark drive a car? Can they learn French at school? Can your sister understand Italian? Can Tina's baby walk? Can your brother play football? And how many kilometers can you swim? Чи можеш ти говорити німецькою? Чи може Марк водити машину? Чи можуть вони вивчати англійську в школі? Чи може твоя сестра розуміти італійську? Чи може малюк Тіни ходити? Чи може твій брат грати в футбол? Скільки кілометрів ти можеш пропливти? That was your homework. Look through these sentences. Перегляньте ще раз речення. Це перша вправа, розповідні речення. Зупиніть, перегляньте, перевірте свої помилки. Прочитайте ці речення. Тренуємося в читанні. Друга вправа та третя вправа з питальними реченнями. Ось таке наше домашнє завдання. Далі ми працюємо в підручнику. Переходимо на сторіночку. Today we work with page 13, на сторінку 13. Exercise 1, 2, 3 and 4 – наша сьогодні робота на сьогодні. Сьогодні ми читаємо текст «The Different Faces of Jennifer Lawrence». Jennifer Lawrence – це актриса. Акторка, вона знімалася в різних фільмах, таких як «Winter's Bone», «Зимова кістка», «American Hustle», «Американська афера», «The Hunger Games», «Голодні ігри», «X-Men», «Люди X». Читаємо про неї. Jennifer Lawrence is 26. She's from Kentucky, USA. She's friendly and funny. She's slim, tall and pretty. Her eyes are blue and her hair is blonde. But Jennifer is an actor and actors can change their appearance. In Winter's Bone, Jennifer is Ree, a quiet 17-year-old girl from a poorer family. She's unhappy and her hair is long and dirty. In American Hustle, she is Rosalyn, a nervous woman with beautiful blonde hair and perfect makeup. In The Hunger Games, Jennifer is Katniss, a teenage girl with long dark hair and gray eyes. She is brave and strong and she can shoot arrows. In X-Men, Jennifer is a mutant, Raven. Raven is clever, she can speak 14 languages, but she isn't very nice. She is very different from Jennifer. She is over 100 years old. Her hair is red, her eyes are yellow, and her skin is blue. But Raven and Jennifer are not completely different. Raven can change her appearance too. Отже, різні обличчя Дженніфер Лоуренс. Дженніфер Лоуренс, 26 років, вона з Кентукі, США. Вона дружня та привітна та весела. Вона худенька та висока, 1,75 її зріст, 1.75 метрів. І симпатична. Її очі синього кольору, волосся світле. Але Дженніфер... Вона актриса, а актори вміють змінювати свою зовнішність. У фільмі «Winter's Bone» «Зимова кістка» Дженніфер грає роль Рі. Спокійна 17-річна дівчинка з бідної сім'ї, досить нещаслива, волосся в неї довге та брудне.
У американській афері вона Розалін, знервована жінка з красивим світлим волоссям і ідеальним макіяжем. У Голодних іграх Дженніфер – це Катніс, дівчина-підліток з довгим волоссям та сірими очима. Вона смілива та сильна, може стріляти стрілами з лука. В фільмі «Люди Ікс» Дженніфер – це мутант, якого звати Рейвен. Рейвен дуже розумний, вона може говорити 14 мовами, але не дуже добре. Вона досить відмінна, відрізняється від Дженніфер. Їй більше 100 років, її волосся рудого кольору, очі жовті, а шкіра синього кольору. Але не так уже й багато відмінностей між Рейвен та Дженніфер, адже і Рейвен може змінювати свою зовнішність також, так як і актриса наша Дженніфер Лоуренс. Виконуємо вправу другу Exercise 2, з'єднуємо фото з описом. Match pictures with sentences. Number one, her makeup is perfect, it's picture A, ідеальний макіяж. Number two, she is poor, it's picture B, вона бідна. She is a mutant, it's picture D. She can shoot arrows, picture C, може стріляти зі стріл. Exercise 3. Read the text and mark sentences right, wrong or doesn't say. Позначаємо речення наступні у вправі третій. Якщо речення правдиве, ставимо галочку. Якщо неправдиве, хрестик. Якщо невідомо, не сказано про це в тексті, знак питання. Right – правда, wrong – неправда, doesn't say – не сказано. Jennifer is American. It's true, it's right. Правильне речення. Ri is a teenager. It's also right. Користуємося текстом, повертаємося до тексту. Розалін can't shoot arrows. Не може стріляти Розалін з лука. Це нам невідомо, ще поки що там не сказано в тексті. Katniss hair is short. Коротке волосся. Ні, це неправда. Raven is a young woman. It's wrong too, це теж неправда, що Рейвен – молода жінка, і Рейвен and Jennifer are 100% different. Вони 100% відрізняються. It's also wrong, це теж неправда. Ознайомтесь, будь ласка, зі словами-прикметниками для опису характеру людини. Brave – сміливий, clever – розумний, friendly – дружній, funny – веселий, nervous – знервований, nice – хороший, милий, quiet – спокійний, тихий. Вивчіть, будь ласка, ці слова. Вдома ми виконуємо, завершуємо сторінку для виконання 4, 5, 6 вправи. Вони у вас залишаються як домашнє завдання. У 4 вправі ви повинні дати відповіді на попередні ваші питання, які ви сьогодні перевірили, записали правильно. Тепер даємо на них відповіді, користуючись ось цими позначками. Yes, I can, або no, he can't, і так по кожному реченню, до 6. У 5 вправі поєднуємо запитання та відповідь, і в 6 вправі доповнюємо діалог словом can або can't. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.